Сьогодні ми розглядаємо проєкт закону з створення фонду з ліквідації наслідків збройної агресії. Цей фонд пропонується створити вже цього року, і він створюється спільно з спеціальним фондом в державному бюджеті. Це дуже класна пропозиція від уряду і Міністерства фінансів, тому що є нагальна потреба відбудови зруйнованих будинків і об'єктів інфраструктури. Тільки на Сумщині майже 3000 зруйнованих і частково порушених будинків. Це і дитячі садочки, і житлові будинки, і лікарні, і школи. І ця цифра постійно збільшується, бо майже щодня по прикордонній Сумщині гатять рашисти. Джерелом наповнення цього фонду будуть кошти, які будуть після вилучення, примусового вилучення майна Російської Федерації чи громадян Росії. І фактично той, хто зруйнував, за ті кошти того, хто зруйнував, будуть проводитись відновлення. Ці кошти будуть виділятися на шкільні потреби, придбання шкільних автобусів, спеціального медичного транспорту і транспорту, комунального транспорту по відновленню інфраструктури. Будуть ці кошти виділятися за рішенням уряду під підтримкою бюджетного комітету. І дуже слушна пропозиція, щоб у цьому фонді був звіт, щомісячний звіт, опублікований, де ми будемо бачити надходження коштів і їх розподілення. Скажіть, попередньо вже відомо, чи багато буде ресурсу у цього фонду за рахунок такого джерела надходження? Я думаю, що частково третю частину по досвіду експертів, по дослідженню експертів, третя частина за ці кошти буде відновлена. І скажіть, на практиці, коли зможе запрацювати цей фонд, як швидко його кошти підуть у відновлення інфраструктури України? Ну, ця пропозиція дуже слушна, тому що саме в ці часи ми формуємо бюджет на 2023 рік, і саме в цьому ми закладаємо цей фонд і кошти. Я думаю, що вони вже запрацюють буквально після прийняття першого читання бюджету, а це відбудеться в цю п'ятницю.